Я безпека. Інтерактивний безпековий простір облаштували для дітей у патрульній поліції Закарпаття. Спеціальний клас слугуватиме для прокачки навичок у малечі, правильної поведінки на вулицях міста та проїзній частині. Я знаю. Якщо він не на червоному, а на синьому, то ми знаємо, що значить можна, правда? Да. У червоні це не можна, сині можна. Що не можна? Там люди ходять. Можна і людям. Та людям і велосипедом. І на велосипедах. Правильно. Для наглядності та закріплення теорії для дітей на території осередку створили мобільне функціональне розвиваюче середовище, де виконана розмітка території майданчика, увага, безпека на дорозі. Крім того, змодельовані регульоване та нерегульоване перехрестя з пішохідними переходами, дорожніми знаками та світлофором. Сподобалася ця гра. І подарунки мені сподобались. Дорожні знаки проходили через пішохідний перехід, розказували, що потрібно йти не на червоне світло, а на зелене. Можна переходити на зелений, на червоний, і на жовтий треба стояти, на червоному треба теж стояти, а на зеленому треба йти. І ще я дізнався, що математику не люблю. Про жилети, як вони роблять. І оці знаки всіх я дізнався. Подарували жилети, подарували такі. Скажи, подарували флікери? Стікери. Флікери. Тут систематично проводитимуть різні тематичні заняття, акції, зустрічі, запроваджуватимуть нові ініціативи. 80% занять для дітей присвячені правилам дорожнього руху. Діти у нас в пріоритеті. Тому, дивлячись на останню наші події в Україні, з часом у нас виникла така ідея, і ми створили клас безпеки. Тому що діти, які приходять, і вони наглядно, наочно бачать це все, їм настільки цікаво, що вони запам'ятовують повністю всю інформацію, чим просто піти в школу, стати біля них як поліцейський. Ми займаємося зв'язками з громадськістю і налагоджуємо саме цю комунікацію. Якщо ми навчимо дітей із самого-самого маличку, то нам менше буде роботи, коли вони виростуть, тому що ці діти будуть обізнані, ці діти будуть знати. Це жива атмосфера, жива обстановка, і коли ти щось хочеш показати, тобто ти береш і показуєш. У нас повністю розрахована програма з іграми, квестами. Поділена програма є на початок, основа і закінчення. Тобто це однозначно має бути. І, звичайно, кожен раз діти будуть отримувати безпекові подарунки. Реалізували безпековий проєкт за грантові кошти ПРООН. Головна мета інтерактивного простору – поглиблення співпраці між поліцією та громадою, а також різними соціальними групами. Пріоритетним напрямком роботи в загальному поліції в Україні щодо створення безпекового середовища, центр безпеки, кажуть, центр навчання і проведення і доведення до свідомості дітей. Наш пріоритет – це, кажуть, створити безпековий бар'єр до дитячого середовища і націлити, налаштувати їх свідомість в майбутньому, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації. Окремо розроблені програми для дітей різновікової категорії. Підписали меморандуми про співпрацю з навчальними закладами Ужгорода та Мукачева, аби інтегрувати заняття у систему освіти. Дуже позитивним є те, що дане приміщення – воно є підвальним і офіційно є як бомбосховищем. Тому ми можемо навіть у повітряну тривогу займатися дітьми. Тут діти себе почувають в безпеці. Тут у нас, в принципі, є все необхідне для належного проведення навчального процесу. Тут і тепло в приміщенні, і сухо в приміщенні, і хороша атмосфера. Навчаємо правил дорожнього руху, безпечної поведінки дітей на дорозі, на вулиці, шкідливий вплив наркотиків, алкоголю. Також плануються зустрічі з батьками дітей та проведення інформативних бесід на тему безпеки.